П'ятниця, 31 липня, як завжди на цю годину в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я і спершу про головні теми коротко. Спеціалісти Миколаївського тепловозоремонтного заводу передали морським піхотинцям 4 переоснащені хамери. Автомобілі вже найближчим часом вирушать в зону АТО. Профспілкова організація Миколаївського морського торговельного порту позивається до Міністерства інфраструктури України. Предмет суперечки – скасування наказу про призначення виконуючим обов'язки начальника адміністрації порту Олександра Попова. 27 років тому миколаївська яхта «Ікар» повернулася з кругосвітньої подорожі. Сьогодні сотні любителів вітрильного спорту зібрались у яхт-клубі, щоб віддати данину поваги екіпажу вітрильника та вшанувати пам'ять його капітана Бориса Немирова. І далі про це та інше докладніше. 4 переоснащені військових хамери передали спеціалісти Миколаївського тепловозоремонтного заводу морським піхотинцям. Машини використовуватимуть для виконання бойових завдань в зоні АТО. 36 військових джипів типу «Хаммер», «Хамвей» були передані морським піхотинцям під час навчань на Широколанівському полігоні, але для виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції їх необхідно було переобладнати. За цю роботу взяли спеціалісти Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Перші машини доукомплектували в стислі терміни. Вони вже успішно проходять бойові випробування. Це чергова партія, передана військовим. Это просто крайне необходимо ребятам. Это машины, предназначенные для подразделения разведки. Они должны быть достаточно маневренные, но при этом они должны иметь возможность и защитить себя. Поэтому установка пулемета, ну, крайне необходима. Это вопрос цена жизни наших ребят. Ця модель військових позашляховиків призначена для швидкісного пересування по бездоріжжю. Її вага близько 5 тонн. Вона потужна і маневрена. Легко розганяється до 120 км на годину, але не була пристосована до бойових дій. Основна проблема тільки в тому, що ця машина зготовлена в основному це пластик і алюміній. І була достатня проблема зробити так, щоб нормальну і мощну устройство із металу достатньо надіжно закріпити на цій машині. Директор тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко особисто провів тест-драйв «Хамвея». У машині додатково встановлено спеціальне кріплення для великокаліберного кулемета, турель та дооблаштовано сидіннями. Морські піхотинці цілком задоволені і вдячні працівникам заводу за роботу. Машины не бронированные, то есть машины предназначены для перевозки. Для перевозки личного состава, для прикрытия сдалека. Там будут стоять крупнокалиберные пулеметы, которых большая дальность действия, то есть можно будет сдалека прикрывать людей, забирать и так далее. В принципе, перевозить на них тоже можно практически все, что угодно. Спасибо за то, что быстро, оперативненько все сделали. Найближчими днями переобладнані американські хамери доведуть свою ефективність в зоні проведення АТО. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. За останні півтори року ми звикли, що волонтери докладають максимум зусиль для того, щоб допомогти воїнам, які боронять незалежність нашої держави на Сході. Але трапляється, що і волонтери потребують допомоги. Миколаївська волонтерська група Сергія Веремеєнка та Руслана Поспєлова нещодавно залишилась без автомобіля. Їх вірний залізний кінь зірвав серце на передовій. Але в доволі стислі терміни миколаївці зуміли зібрати кошти на заміну двигуна волонтерського «Опеля». Сьогодні в нашій студії Сергій Веремеєнко зі словами подяки всім, хто допомагав. Сергій, я радий вітати тебе в нашій студії. Слава Україні! Героям слава! Сергій, ти знаєш, тема досить цікава нашої розмови сьогодні і незвична. Ваші залізні друзі, ваші коні, ваші дійсно вірні напарники – це ваші транспортні засоби. Що для волонтера, який працює на передовій, який допомагає нашим бійцям там, саме на передовій, що для нього означає транспортний засіб? Ну, знаете, не только наше транспортное средство, но транспортное средство всех волонтеров, ребята на передовой называют машинами времени. Она одновременно утром бывает в 2015 году, а вечером она оказывается уже в 40-х годах, как в Великой Отечественной войне. Если есть транспортное средство, на котором ты можешь непосредственно помогать ребятам как в доставке продуктов питания, так и в доставке личного состава, перебросить с позиции на позицию, то это уже большой плюс. И не только привезти продукты питания, но их надо еще и своевременно доставить к ребятам. Сегодня утром они важны, а к вечеру уже необходимость другая. И это очень важно. В основном все ремонты машин, они происходят за средства, то, что помогают люди, то, что могут собрать сами волонтеры. В основном всегда волонтеры
приходится, как говорится, сами еще и финансируют свои ремонты. Сергію, справа в тому, що не тільки ж ви доставляєте вашими транспортними засобами допомогу, ну, власне, гуманітарну допомогу, допомогу нашим воїнам, а досить часто бувають інші ситуації, навіть евакуація, власне, бійців і допомога їм якось Ну, були такі от з вами? Ну, бували такі ситуації, ну, вже, як би, многие знають, і так же саме були ребята з телевізії з нами, коли приходилось із Дебальцево ранених вивозити. Бывало такого, что приезжаешь, вот просто привозить провизию ребятам, выгружаемся, и срочно нужно ребят доставить на одну из определенных точек, а транспорта не хватает. Садимся, везем, едем, даже не раздумывая, потому что это надо. Без этого никак. Приехать и уехать, просто обгрузиться и сделать, как говорится, ради галочки, ну, как-то не по себе. Но уже за год уже настолько, это уже, как говорится, родная беда, родное горе. Только вместе мы его сможем победить однозначно. И его победим, никто в этом даже не сомневается. Сергію, нам доводилося з вами разом бути там, в зоні проведення антитерористичної операції. Були ми, у вас був один транспортний засіб, був і мікроавтобус, на якому ми, власне, і везли гуманітарну допомогу, і передачі рідних нашим бійцям. З часом ці транспортні засоби мінялися. Як ви от вирішували, власне, ці питання? За рахунок кого, за рахунок чого ви міняли ці автомобілі, тому що вони ж не витримують, ну, таких навантажень? Ну, бували автомобілі, які нам предоставляли люди в помощь, ну, то есть без водителя. Давали транспорт, на котором мы делали там, ну, кто давал, на разовые командировки. Крайний раз, вот мы сейчас ездили в связи с тем, что машина поломанная, ребята, вот кто ремонтирует автомобиль, без каких-либо там финансовых затрат на ремонт, они сами делают бесплатно, все главное запчасти. Они давали нам транспортное средство, сами садились, вот ездили на Волге с прицепом, отвозили туда, потому что, ну как, люди собрали и ждать, пока оно отвезется, надо ехать, собираемся, едем. В основном решается все экспромтом. Мы понимаем, что машина поломалась, мы не можем ехать, ситуация не решается. Глядишь, к утру она решилась, собрались, выехали. То есть запланировать никогда не было возможно. Когда мы остались без транспортных средств, то есть исчерп наш ресурс, уже негде было брать машины, транспорт, и, ну, слава богу, откликнулся Игорь Бриченко, и благодаря ему нам приобрели вот этот джип, на котором на сегодняшний день, вот, спасаем, ему даем вторую жизнь этой машине. Тому що вона заслужує. Так, до речі, саме справа, вірніше, мова навіть має зараз пройти про цю машину, яка пройшла дуже багато кілометрів разом з вами по передовій, допомагала, і бідна все-таки вона не витримала, ця машина. От, цікава історія. Сталося так, що волонтерам теж знадобилася допомога. Волонтери не могли вирішити цю проблему самотужки. До кого ви звернулися, Сергію? Ну, мы обратились, в первую очередь, Руслан выставил репост в Фейсбуке, описал ситуацию, что транспорт в крайней командировке доехал только до Мелитополя, и потом уже мы добирались, нас тянули в город на СТО. Были отклики небольшие, и отклики были как бы больше в моральном удовлетворении, где люди описывали и вправду, что есть результат у ребят, и благодаря этому результату стоит помогать. Ну, благодаря вашему телевидению, когда вышли уже сюжеты, и люди убедились, что, возможно, это не какие-то там темные лошадки, которые проскальзывают в Фейсбуке, где люди не знают, помогать, не помогать. Люди откликнулись, где-то уже процентов 60-70 мы сделали. Мы уже привезли с Западной Украины блок, который пришлось ехать там покупать, проверили двигатель, тут же разобрали и привезли. Ну, нам осталось, в принципе, вот выкупить турбину после ремонта, ее в Мелитополе уже сделали. И уже поменять хотя бы накладки на диски сцепления, потому что о новых каких-то запчастях мы понимаем и речь даже не ведем. И сразу же бой, как только машина заводится, мы уже готовы, сразу же в этот же день будем выезжать. Сергію, що хотілося б сказати людям, які допомагали? Ви розумієте, ви звертаєтесь завжди до людей просто допомогти армії, допомогти Збройним силам, добровольчим батальйонам. Люди допомагають. А тут склалась така ситуація, що допомоги потребували саме ви, тому що, ну, ви просто не мали змоги виїхати на передову, щоб доставити гуманітарну допомогу, передачі для бійців і так далі, і так далі. Що ви хочете сказати людям, які відгукнулися і допомогли? Ну, я, во-первых, хочу, ну, от чистого серця сказати большое спасибо, тому що то, наскільки це важливо, представляют себе на 100% ребята на передовой, которые встречают, и встречают, опять же, не только нашу группу волонтеров, а всех волонтеров. Волонтер на передовой – это, ну, ангел, я не побоюсь этого слова сказать, потому что любой волонтер, приезжающий к ребятам, он уже им как брат, как сестра, как близкий родственник, просто телефонный разговор, приезд туда. Есть такие фразы, где говорят: не надо ничего вести, приедьте сами, поговорите с нами, побудьте здесь.
Это безумная помощь, это безумная моральная поддержка. Мы вообще, честно говоря, не располагали, что за неделю мы соберем хотя бы там на тот же блок и на те определенные запчасти. Но мы приятно удивлены, безумное спасибо. Есть такие люди, которые приезжали прямо на СТО. Вот звонили, спрашивали, мы можем увидеть автомобиль поломанный, и где он стоит, на каком СТО? Мы называли адрес, приезжали люди, приезжала мама одного из солдата. Она увидела автомобиль, она достала 1000 гривен, положила, сказала, пусть вот эта 1000 гривен, она хоть какую-то пользу и ускорение ремонта вам принесет. Это для нас это очень важно. И во вторую очередь, это, ну, это уже наша жизнь. Мы себе уже с Русланом не представляем, как бы, как можно валяться неделю дома, ничего не делать и понимать то, что там ребята хотя бы просто ждут. Не ждут помощи, а просто ждут приезда для начала. Сергію, я дуже вдячний, що ви були у нас сьогодні в студії. Я дуже вдячний вам за те, що ви робите. А нашим телеглядачам я ще раз нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був волонтер Сергій Веременко, який завжди на передовій і намагається всіма силами допомагати нашим воякам. І до інших тем. Сьогодні окружний адміністративний суд продовжив розгляд справи за позовом первинної профспілкової організації працівників адміністрації Миколаївського морського порту до Міністерства інфраструктури України. Предмет спору – скасування наказу про призначення 2 місяці тому виконуючим обов'язки начальника адміністрації порту Олександра Попова. Основна теза авторів позову – рішення про призначення начальником людини, яка не працювала в морському порту, не має жодного відношення до Миколаївського морського порту, необхідно відмінити. Як, напевно, і має бути в ході дебатів, вистачало казуїстики та спроб переконати учасників процесу у недолугості позиції та вимог протилежної сторони. Представник позивача заявляє, що Олександр Попов продовжував керувати приватним підприємством тривалий час після призначення його на посаду начальника державного підприємства, що протирічить законодавчим нормам про сумісництво. Інша важлива теза позивача – норма про те, що виконуючим обов'язки начальника порту на термін лікарняного діючого начальника можна призначити лише його заступника. Представник відповідача Міністерства інфраструктури заперечила, мовляв, рішення було прийнято на законних підставах. Щоправда, позивача вона не переконала. Виникали запитання і у членів колегії суддів. Чи дійсно трудовий колектив та профспілки вповноважили позивачів на захист своїх інтересів? З іншого боку, судді поцікавились, чи відповідає нормам права співіснування водночас 2 наказів про призначення виконуючими обов'язки начальника Миколаївського морського порту спочатку Олександра Новохацького, першого заступника чільного керівника Василя Іванюка, який перебуває на лікарняному, потім Олександра Попова. За словами представника відповідача, 2-й наказ автоматично відмінив перший. Зазначаючи у позові безліч обставин щодо нібито порушень прав та законних інтересів, позивач не надає жодного доказу, яким і жодного факту, і з підтвердженням такого факту, яким чином були порушені і права його як позивача. З урахуванням всього вищевикладного, ваша честь, шановна колегія, ми вважаємо позов необґрунтованим, таким, що не підлягає задоволенню, і просимо у задоволенні позову відповідно відмовити. Хоча керівники профспілок працівників Миколаївського морського порту наголошують на порушеннях прав представників колективу. 3.07 к нам приїжджав міністр інфраструктури, чому ми були дуже раді. У нас вийшла жива зустріч, живий діалог між представниками трудових колективів, профсоюзами, присутствувала преса, за що зараз господин Попов устраює гонення на своїх должностних лиц, требує від профсоюзів согласувати выговоры, это просто недопустимо, мы считаем, мы этого не позволим. Мы, как профсоюз, обеспокоены судьбой наших трудовых коллективов, мы стоим на защите их интересов. Суть дела в том, что у нас есть опытные молодые специалисты, которые готовы исполнять эти обязанности. Зачем нам прислали этого варяга, никому не понятно. Это инородное тело. Человек, который приехал к нам разрушать наше предприятие. Він вже заявив о сокращенні працівників. Судовому засіданні оголосили перерву. Дату продовження слухань повідомлять пізніше. Наступного разу мають заслухати представників 3-х сторін процесу. Серед них – посадовці, 2-га профспілка порту, а також адміністрація морських портів України. Петір Бондар, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Активісти громадського формування «Кордон» продовжують боротись з незаконним бізнесом. Заправними станціями, пунктами прийому металобрухту, підпільними точками продажу горілчаних виробів та гральним бізнесом. Цього разу активісти викрили підпільний гральний салон, замаскований під комп'ютерний зал на проспекті Жовтневому. Підпілля викрили, але не закрили. Більш детально у сюжеті. Підприємці шукають нові можливості заробити на людському азарті, адже гральна справа приносить досить великі прибутки власникам цього бізнесу. У Ленінському районі на проспекті Жовтневий активісти викрили комп'ютерний клуб, у якому фактично надавались послуги з грального бізнесу. Схема проста. Бажаючи пограти в комп'ютерні азартні ігри, на місці вносили певну суму через термінал, отримували на телефон код, вводили його на комп'ютер і починали гру. Обстановка відповідна – напівтемрява. Далі десяток комп'ютерів, 4 вже зайняті. Тут дозволяють палити та розпивати алкогольні напої. Двоє молодих хлопців говорять, поклали 200 гривень, але за 10 хвилин програли все. Хочеш грати далі – доплачуй. Виграші невеликі, а залишити можна значно більше. Аби отримати докази, сідає грати юрист. Через електронне устройство внесення денег на слідіння отримали код, пароль. Вводим его сюда, получаем денежный кредит, который там ввели здесь на экране. Выбираем количество линий, выбираем ставки. То есть все то же, как автомат, только мышкой. Случайная комбинация. То есть путем случайной комбинации мы выиграли вот сколько мы составили 150. За такую же процедуру, как вкладав гроши, счастливчик отримує выигрыш. 150 снять со счета. Вышла гривочка. Как бы вот так. Сколько? 150 гривен. У залі стенд завішений усілякими дозвільними документами, незавіреними ксерокопіями. Дівчина-адміністратор від усього відхрещується, мовляв, чим тут займаються відвідувачі, не знає. Мені тут раз не закрити на особисто інтернет. А чим всі грають в азартні ігри? Или вам до этого все равно? И чем занимаются люди, когда приходят, это лично проблема вообще не касается. А представник власника грального бізнесу на камеру говорити відмовляється, але стверджує, бізнес легальний, бо тут знаходиться лише інтернет-кафе. Если вы видите, что все играют в игровой автомат, тем более как бы, лицо, которое здесь только оказывает помощь игрокам, которые не знают, ну, соответственно, как бы это является предоставление мест для осуществления азартных игр путем использования компьютерной техники, которая позволяет визуализировать, ставить ставки, получать как бы непосредственно условия. У законі про заборону грального бізнесу в Україні зазначено, гральний бізнес – це діяльність, пов'язана з організацією, проведенням і наданням можливості доступу до азартних ігор у казино, букмекерських конторах, на гральних автоматах, комп'ютерних симуляторах, в електронному казино, незалежно від місця розташування сервера. У цій же статті азартною визначено будь-яку гру, обов'язкова умова участі в якій – сплата грошей, зокрема електронним платежем, що дає змогу учаснику отримати виграш. Отже, активісти викликають міліцію. Патрульна служба приїжджає через 10 хвилин. Слідчо-оперативну групу чекаємо понад 2 години. Все вже достало. Ми ж показуємо, як це можна робити. Те, що структура не працює, либо їй не вистачає, либо вона не хоче. Але це вже просто достало. Вона вже таким криком кричить на те, що структура не працює. Правоохоронці все ж таки з'явились, заміряли квадратні метри приміщення, ознайомились із дозвільними документами власника, опитали свідків. На даний час проводиться досудове розслідування, проводиться слідство. Адміністрацією даного приміщення, саме інтернет-кафе, було надані документи, відповідно до яких адміністрація надає послуги, зв'язані з наданням громадянам доступу до інтернету. Але є інформація, що воно не відповідає дійсності. Даний факт занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 203 зі значком 2 частиною 1. У разі, якщо правоохоронці доведуть справу до логічного завершення, власники незаконного бізнесу можуть бути покарані штрафом від 10 тисяч до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Але й досі правоохоронці комп'ютери не вилучили, а підпільний салон не закрили.
Наталія Ічкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські громадські активісти вступили в суперечку з жителями будинку у центрі міста. Каменем спотикання став демонтаж дерев. Дві сторони конфлікту вважали себе однаково правими, та йти на компроміс не бажали. Розбирались у ситуації довелось і нашим кореспондентам. Епіцентр події – двір будинку номер 53 по вулиці Нікольській. Старі дерева спричиняють чимало проблем. Коріння пошкоджує та підриває асфальт і вже підбирається до фундаменту багатоповерхівки. Гілки падають на балкони, машини та людей і пошкоджують дах. А під час цвітіння тополі неможливо дихати. Спільними зусиллями мешканці зібрали підписи та добились зносу старих зелених насаджень. Але миколаївські активісти проти та вважають дії містян протиправними. Приехали люди, которые пилят эти, у них есть разнарядка, понимаете? А он не дает на каждое дерево, вот на тополь, на ясень, он стоит, вот стоит, вызывает милицию, милиция здесь уже была. За словами жителів, міліція зафіксувала виклик, але сказали, що дана ситуація не в їх компетенції. Ігор Фінкельштейн відстоював інтереси активістів. Представився позаштатним радником голови Жовневої райдержадміністрації. Свої дії вважає законними та демонструє копію акту, у якому зазначено, що дерева дозволено кронувати, але каже, що жителі неуважно прочитали та не побачили найголовнішого. Здесь сказано, что нужно сделать с деревьями, но самое главное, здесь написано в конце, пожалуйста, я вам зачитаю. Роботи зомолоджувальної або формувальної обрізки слід проводити в період припинення вегетації рослини, в скобочках, період після опадання листя восени до роздрукування бруньок навесні. Одразу після обрізання всі рани діаметром понад 2 см необхідно зашпарювати садовою замазкою або олійною фарбою натуральної олії. Конфлікт міг би тривати довго, адже сторони не погоджувались з думками один одного. Своєчасно втрутився директор підприємства, яке займалось омолодженням та знесенням дерев. В місті є план мероприятий, який проводиться по підрізці дерев, по зносу дерев. В даному випадку це дерево аварійне. Є представники ЖЕКа, є учредители сейчас здесь ЖЕКа, є люди, которые разбираются, что нужно сносить, что не нужно. Есть как бы акт, что нужно это дерево снести, потому что оно поднимает асфальт и ломает крышу вверху. Вот мы его сносим, у нас есть акт, мы работаем, отрабатываем акт. Это плановая работа. Зараз підрізати дерева ніхто не збирався. Правила та норми таких дій представники фірми знають. Сьогодні аварійні дерева будуть демонтовані, а у свій час за цим же актом інші дерева омолодять. Про це свідчить акт спочатку ЖКГ. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському яхт-клубі зібрались сотні любителів вітрильного спорту. Спортсмени-професіонали та пересічні миколаївці, які прийшли з квітами і вітаннями. Саме так, 27 років тому, 31 липня, близько 10 тисяч городян зустрічали з кругосвітньої подорожі яхту «Ікар». 27 років тому капітан Борис Немиров та його команда здійснили справжній спортивний подвиг. «Ікар» став яхтою, яка першою в Радянському Союзі та в історії вітчизняного вітрильного спорту здійснила кругосвітнє плавання. Всі, хто особисто знав культового капітана, пригадують, по життю він був мореплавцем та мандрівником. З дитинства Борис Степанович про море знав лише з книжок, бо народився і виріс на далекому Уралі, де навіть натяку на водойму не було. Вже випускник середньої школи одного з невеликих місць Сибіру, він рушає в дорогу до моря, на південь. Навчався у Миколаївському кораблебудівному інституті. Успішно його завершив і почав працювати на Чорноморському заводі. Згодом став конструктором на заводі «Прогрес». Завдяки Борису Степановичу при інституті було створено студентське конструкторське бюро, на базі якого і почалось будівництво яхти, котрій судилося стати легендарною. От він ходив по всім інстанціям, строил яхту, все это очень тяжело ему давалось, если из моих так воспоминаний, очень тяжело давалось. На постройку и на отход практически у него ушло 8 лет. В ході будівництва парусника виникали складнощі, подекуди справи йшли мляво. Коли яхта була повністю готова, раптом сталася біда. Борис Степанович був в яхті і взорвався там газовий балон. Яхту просто разнесло. Ему надо было опять уделять внимание, искать деньги. На это тоже ушел год.
Пройшовши усі випробування, подолавши всі складнощі, екіпаж яхти «Ікар» здійснив, як тоді здавалося, неможливе – Миколаїв, острів Тенеріфи, острів Тасманія, мис Горн, острів Святої Єлени, Мальта, Афіни, Варна. Подолавши цей маршрут, парусник повернувся до Миколаєва вже відомим на весь світ. Коли вони прийшли в город Миколаїв, в тогдашній СССР, на Україну, то це, звісно, був героизм, что 5 человек, ушли их 9, ну, потом они высаживались, что 5 человек первые обогнули на яхте такой маленькой вокруг земного шара. Проводжали в кругосвітне плавання легендарний екіпаж, рідні та знайомі. А зустрічало мандрівників мало не все місто. Борис Степанович до останнього дня життя вважав себе миколаївцем. І Миколаїв пам'ятає капітана Ікара, який вписав одну з яскравих сторінок в історію рідного міста. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Бажаю вам вдалих вихідних і 7 футів під килим. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!